Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. І у цьому випуску дивіться про таке. У Кременці відкрили центр реабілітації для дітей і молоді з інвалідністю за кошти волонтерів. Єдиний на Тернопільщині перший пілотний проект громадської організації, тому що від держави таких коштів ми ще не отримали. А це все волонтери. Шестеро людей нагородили сьогодні у Тернополі орденом за спасіння життя. Тернопільський благодійний фонд «Карітас» привіз гігієнічні набори пацієнтам обласної лікарні для людей похилого віку та важкохворих. У Міжнародний день людей похилого віку кореспонденти новин поспілкувались із 65-річною тернополянкою, яка пережила онкозахворювання, займається танцями і малює. В онкології мене рятували сільські жінки. Коли мене везли на операцію, вони молилися щиро за мене. У Кременці відкрили центр реабілітації для дітей і молоді з інвалідністю. Це перший пілотний проект громадської організації «Товариство батьків дітей з інвалідністю «Зоря надії». Там будуть проходити реабілітацію майже 200 осіб. Богдана Сарабун розповість більше. Це вулиця Дубенська, 21 у Кременці. У приміщенні за моєю спиною відкрили перший на Тернопільщині реабілітаційний центр для дітей з інвалідністю за кошти волонтерів. О 10:30 урочисто відкрили реабілітаційний центр. Давид Андрущук перерізав стрічку. У нього ДЦП. А я тобі відкрию таємницю, тому що оцей центр існує завдяки тобі. Справді? Та не вже. Справді, справді. Тому що... Твої батьки довгий час виношували таку мрію, щоб був такий центр не тільки для тебе, але й для усіх діток. За словами керівника товариства батьків дітей з інвалідністю «Зоря надії» Алли Андрущук, над проектом працювали понад 5 років. Тут є 4 кімнати. Тут працюють педагоги, там працює реабілітолог і масажист. І ми хочемо працювати по польській система освіти одночасно, група дітей, з якими будуть займатися кілька фахівців – педагоги, реабілітологи, масажисти, соціальний педагог. Ось в такому комплексі ми будемо працювати. На сьогоднішній день у нас є дві групи діток, самих тяжких. Це приблизно коло 20 дітей, з якими ми вже працюємо. А на протязі літа була фаховець з Німеччини, реабілітолог. 100 дітей, з якими ми працювали в цьому центрі. Єдиний на Тернопільщині перший пілотний проект громадської організації. Це тренажери для проведення реабілітації різних груп м'язів. Їх надали благодійні організації «Погляд» та «Червоний хрест». Є потреби в забезпеченні гуманітарною допомогою дітей і дітей з особливими потребами. Тому маємо вже друзів за кордону, як з Америки, так і з Європи. І вони надають нам допомогу, вантажі, які приходять до нас. І так як для нас прийшло таке обладнання, тому ми звернулися до організації, кому потрібно. І Алла Миколаївна відгукнулася для того, щоб цей тренажер забрати, і там відповідно і медичні ліжка, і там тренажери, які є всередині, стоять. На урочистому відкритті побували представник Червоного Хреста Німеччини Петер Марк і представник Червоного Хреста Польщі Адам Фомаль. Ми познайомилися тут з декількома клініками, санаторіями. І це дуже добре, що ми самі це побачили, які потреби мають люди, щоб там, в Німеччині, якось ми змогли організувати допомогу цим закладам. Разом з Тернопільським центром ЮНЕСКО намагаємося допомагати лікарням і різним осередкам, які тільки є. Намагаємося знайти зв'язки і спонсорів. То є благородна праця, і ми намагаємося то робити. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини. У реабілітаційному центрі, який сьогодні відкрили у Кременці, реабілітологи з Польщі провели перше заняття для дітей з інвалідністю. За словами педагога Агнішки Пільх, з маленькими пацієнтами лікарі працюють в ігровій формі. Це спеціальна програма альтернативної комунікації. Заняття розпочинається із знайомства. Лікарі спілкуються з батьками та вивчають діагнози дітей. У нас є чудова можливість попрацювати з нашими колегами з Польщі.
найкращий центр, яким є Польщі, це Замость. Крок за кроком. Там дуже по гарній методиці працюють. Вони вибрали такий напрямок гарний. Разом з педагогами, реабілітологи, соціальні педагоги працюють разом над тим, аби дітками ніби гратися. Але в той час, коли вони граються, вони також проходять реабілітацію. Тобто вони працюють в комплексі. Реабілітація, педагогічне виховання і соціалізація. Тобто це метод дуже гарний. І тому ми вчимося, вони сьогодні нам, нашим людям показують, як працювати з такими дітками. Галина Каленик – мати 29-річної Богдани. У дівчини діагноз ДЦП. Жінка розповідає, буде допомагати проходити реабілітацію іншим дітям з інвалідністю. Я можу з маленькими дітками, можу і старшими дітками працювати. Ну, не знаю, наскільки свого вміння мені вистачить, але буду старатися пробувати допомагати. У першу чергу, отакий центр потрібний батькам, мамам. Тому що деякі з них навіть не розуміють, я говорю з свого власного досвіду, я дуже довго не сприймала хворобу своєї дитини. І навіть не оформляла інвалідності, повірте, що це дійсно так. Але з часом це я зрозуміла з тим, змирилась, напевно, і почала боротися. І це треба просто, той центр, він дуже необхідний. Георг Лакатуш працює реабілітологом у польському товаристві для дітей з інвалідністю «Крок за кроком», що знаходиться у місті Замостя. Сьогодні у Кременці він проводить перше реабілітаційне заняття. Заняття проходитимуть в ігровій формі. Для кожної дитини будуть підібрані індивідуальні ігри, пісні, забави. Але заняття все-таки відбуватимуться в групі, щоб діти одне одного стимулювали і відбувалася комунікація. Оксана Садова – мати трирічної Марії. У нас спинномозгова кила, спіна біфіда, діагноз. Хочемо, щоб нам фахівці, можливо, за кордону, трошки порадили, як працювати в правильному напрямку з дитиною, трошки покращити наше становище. Ми маємо багато наслідків після операції. У нас правий нижній парапарез з ножкою, проблеми з правою. Трошки коротша і худша ножка. Проблеми з сечовим, спінальний сечовий і з кишечником також. Слава Богу, розумових відхилень ми не маємо. Надіємося, що нам тут допоможуть трохи. Дуже раді, що центр такий відкрився. Катерині Мартинюк 9 років. Через отруєння у 2 роки дівчинка отримала ускладнення. Зараз вона не ходить і не говорить. Мати дівчинки Оля Мартинюк каже, сьогодні фахівці з Польщі запропонували їй пройти реабілітацію за кордоном. У нас дитина родилася здоровою, але так сталося, було велике отруєння і абсолютно перестала ходити і говорити в 3 роки. Їздили дуже багато реабілітаційних центрів по Україні, але, на жаль, наші лікарі нічого не говорять, скажімо так, бо вони не усвідомлені в цьому. Ми надіємося, що, можливо, за кордоном більший досвід і кращі лікарі в тому плані. Можливо, знайдуть до неї підхід. Віце-директор товариства «Крок за кроком» у місті Замостя Агнєшка Пільх розповідає, такі діти, як Катерина, у Польщі мають можливість навчатися. У Замості її вчитимуть комунікувати за допомогою міміки. Катя не говорить і не може показати руками. Ми будемо вчити її говорити очима, чого вона хоче, що їй потрібно. Скільки часу вона проходитиме реабілітацію, ми не знаємо. Це залежить від адаптації. Це експеримент. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Шестеро людей нагородили сьогодні у Тернополі орденом за спасіння життя імені академіка Леоніда Ковальчука. Серед них лікарі та науковці в галузі медицини, волонтери Червоного Хреста з Німеччини, учасник АТО і рятувальник. Шоста церемонія вручення орденів відбулась у Тернопільській університетській лікарні. Ігор Нижник – травматолог з Коломиї. 2 роки був в зоні АТО, добровільно пішов служити до 66-го військово-мобільного госпіталю. Там виконував роботу лікаря різних профілів. Важко було тільки їхати на фронт. А коли оці роки, що ми пробули на фронті, ми практично працювали на адреналіні.
страху не було, боязні не було. Нам головне було виконувати свою роботу якісно і надати повністю допомогу. За впровадження інноваційних технологій у дитячій хірургії орденом нагородили Петра Русака з Житомира. Своїм найбільшим досягненням вважає введення латероскопії у дитячу хірургію України, методи оперування шляхом проколювання спеціальними інструментами. Це зараз ми всі продвинуті і впроваджуємо нові технології. А в 2000 році ніхто не знав, що таке лапароскопія в дитячій хірургії. Так що ми потихеньку разом з донецькими наставниками, все ж таки з москвичами, шведами, це все вивчали і впроваджували. Орденом нагородили також директора Червоного Хреста міста Бауцин, що в Німеччині, Петера Марка. Ми працюємо вже більше 2 років. Цей період було доставлено більше 30 тонн гуманітарної допомоги. Також вантаж в Шумськ. Латероскопічна стійка – це нове сучасне обладнання для проведення операцій. Цей орден був заснований 3 роки тому і присвячений для призначений для тих людей, які своєю працею або своїм героїзмом врятували життя багатьох інших людей. Це 6-та церемонія нагородження орденом за спасіння життя у Тернополі. Таку відзнаку вручають двічі на рік, 1 жовтня та 15 березня, у дні вшанування пам'яті лікаря та науковця з Тернополя Леоніда Ковальчука. Марта Журовель, Оксана Галіяш. Новини. Працівники Тернопільського благодійного фонду «Карітас» відвідали обласний хоспіс для людей похилого віку і важкохворих. Вони привезли для пацієнтів закладу 28 гігієнічних наборів. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Сьогодні до хоспісу вперше завітали волонтери Тернопільського благодійного фонду «Карітас» з отцем Андрієм Марчуком. Кожного року ми робили, акцентуючи увагу, цей день на наших підопічних стареньких осіб, які є в проєкті «Домашня опіка». Але цього року ми вирішили за спільною співпрацею і за дозволом головного лікаря пана Андрія Паламарчука бути тут, у хоспісі, в Плотечі. Найперше ми хочемо закцентувати увагу не на наборах, які ми принесли, але ми самі прийшли. Бо важливість є присутність людини біля того, хто є немічний чи кволий. Також ми з собою мали нагоду привезти і набори гігієни, засоби гігієни, які ми роздали кожному, хто тут перебуває в цьому хосписному закладі. Іван Миколайович Заворотний родом з Новосілки під Гаєцького району. Йому 64 роки, має 2 синів. До хоспісу потрапив півроку тому. Потрапив так, що захворів дітей коло себе нема. Один син на півдні Миколаївській області, другий є десь так само. Старший син так що в Миколаївській області мені допомагає. Матеріально маю на увазі, так нічого не поможе, а матеріально мені. Тому я їм завдячу. Без опіки рідних залишилася і Стефанія Васильівна Піндюр. Їй виповнилося 84. Так нічого, та що ж можна сказати? Добре, ходять, чисто. Та так нічого б було, зимно тепер, бо вікна дуже не здалі, зимно. Головний лікар хоспісу Андрій Паламарчук розповідає, сьогодні заклад дійсно потребує ремонту та реконструкції внутрішніх приміщень. Найбільша потреба сьогодні – це приведення побутових умов перебування наших пацієнтів у стінах нашого закладу, тобто проведення внутрішніх реконструкцій і ремонтів. Перші кроки для цього зроблені минулого року коштами фонду регіонального розвитку, також Тернопільської обласної ради, здійснено перекриття даху будівлі, що дозволить в подальшому проводити вже власне самі внутрішні роботи і вийти на той належний рівень, який ми вважаємо за потрібне. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини.
Сьогодні у Міжнародний день людей похилого віку наша знімальна група поспілкувалась із 65-річною тернополянкою Богданою Габлевич, яка у 2013-му пережила онкозахворювання, пройшла 20 сеансів опромінення. У свої 65 жінка займається танцями, створює листівки для друзів і малює. 65-річна тернополянка Богдана Габлевич розпочинає свій день з концерту, присвяченому Міжнародному дню людей похилого віку. Для пенсіонерів виступив гуморист Григорій Драпак. Там в Україні вже не така біда. Зараз ви не подумайте, нас вже навіть дороги ремонтують. Жінка після концерту показує будинок, у якому живе. Йому 113 років. У ньому Богдана Габлевич мешкає разом із мамою Лідією Габлевич, якій 86 років. Богдана Габлевич каже, що на пенсії відкрила у собі нові здібності. Виготовляє листівки для друзів. Цього року почала займатися танцями. Це, наприклад, журналу «Скорпіон знак». Я для людини вибираю все, що для неї добре. Я пишу вітання. Чому мене зацікавило? Ми там танцюємо. Танцюємо будь-які танці, не для того, щоб рухатись, для того, щоб жити. Кожен м'яз, щоб відчувати. Нас цікавлять різні вчення, індійські, китайські вчення. Нас цікавить Схід, нас цікавить українська культура. Ви сьогодні були, ви бачили, як нам презентують, значить, літературне Тернопілля, що для мене дуже цікаво. Нас, я вже буду говорити про єдність поколінь, бо це також воно переплітається. В єдності поколінь я пізнала туристичну Тернопільщину, замки. Я здивувалася, що наша Тернопільщина така багата. Я до сьогодні цього не знала. В єдності поколінь дуже цікаві люди зустрічаються. Богдана Габлевич показує фотоальбом зі світлинами учнів. 28 років жінка працювала вчителем української мови та літератури в 16-й школі Тернополя. Мої учні завжди були моїми вчителями. Я не можу виділити когось одного із них. Кожен з них досяг своїх висот. Я коли крокую містом Тернополем, я щаслива, що я в своєму місті не одинока. Мене всюди пізнають учні. Чи я опинилася в музеї, чи в бібліотеці, чи на якомусь концерті, чи десь я вирушила в туристичну поїздку, чи десь я просто зайшла до магазину, чи я гуляю парком. Ви розумієте, вчитель – благодатна професія тим, що тебе всі знають. Тебе всі пам'ятають, і ніколи тебе ніхто майже не забуде. У 2013 році Богдана Габлевич пережила онкозахворювання. Жінка каже, що після хвороби почала цінувати кожен прожитий день. Рятувало мене в онкології. В онкології мене рятували сільські жінки. Коли мене везли на операцію, вони молилися щиро за мене. Це був який досвід? Були жінки, які розказували історію своїх життів. І це до деякої міри зупинка своє життя оцінити на фоні інших. Богдана Габлевич каже, вже 8 місяців відвідує соціальну ініціативу «Єднання поколінь», проводить час зі своїми ровесниками. Вона з тих учасниць, яка не залишилася просто сидіти в залі, а почала активно проявляти свою ініціативу, свої якісь бачення і бажання. Окрім того, вона ще й зацікавилася нашим територіальним центром, який є на Лисенка 8, здивована була, що там є такі послуги, і активною стала учасницею як і там, так і в нас. Богдана Габлевич показує, вказує світлину, на якій їй 27 років. Вчора у цьому ж капелюшку, що і на фото, вона взяла участь у дефіле «Теплий дотик». Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Такими були новини понеділка, 1 жовтня. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочне моя колега Марія Котенко. А я бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.